Щодня зростають стіни новенької амбулаторії в Кам'янському. Зараз мешканці Романкового змушені їздити до медзакладу в місто. Сучасну амбулаторію матимуть поряд вже навесні. Неоднократно зверталися до міської влади з проханням побудувати амбулаторію. І на сьогодні ми розробили проєкт, ведемо будівництво. В цю амбулаторію буде приймати сімейний лікар, педіатр, гінеколог, буде відчинена соціальна аптека. Також тут буде працювати лабораторія і денний стаціонар. Якщо треба зробити якісь ін'єкції, капельниці на місці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 зараз 13 амбулаторій. Люди з нетерпінням чекають на 14-ту, нову та сучасну в Романковому. Серед них Оксана Палагута. Жінка разом із сином за меддопомогою зараз їздить до середмістя. На це змушена витрачати чимало часу. Дуже чекаємо, коли відкриється ця поліклініка. Буде дуже зручно, якщо ми зможемо звертатися сюди за наданням послуг. Зараз виділили нам на наступний рік 3 мільйони гривень. Зараз готуємо документи, тендер готуємо. Тут буде меблі нові, обладнання, електрокардіографи, пульсоксиметри. Всім будуть лікарі, які тут працюють, мати комп'ютери, підключені до мережі Хелсі. Виписуватися будуть електронні рецепти. Уже звели стіни амбулаторії, встановили металопластикові вікна. Найближчим часом споруду утеплять та розпочнуть оздоблювальні роботи всередині. Будемо монтувати балки на кришу, тобто будемо встановлювати вже кришу, виварюватися і укриватися. Внутрі робиться стяжка, підготовка стяжки, ограждення самого периметра забором, планіровка, шлак вже все, в принципі. Процесі. Найскладніше, кажуть підрядники, було зробити міцний фундамент. Отже, укріплювали ґрунт. Вже зараз до споруди приєднали комунікації. Щодня на будівництві працюють не менше 20 будівельників. Об'єкт, запевняють, здадуть вчасно. Були нюанси по фундаменту. На таке одноэтажне здання виривався повністю котлован, засипалася обратна засипка відборної гліни і трамбувалося. Це все, щоб не плило. Щоб понятно було, що здання небольшое, а основа робилася дуже серйозна. Коли амбулаторію добудують, візьмуться за облаштування навколишньої території. Там буде стоянка, зручний під'їзд для швидкої, висадять дерева та кущі. На будівництво та оснащення планують витратити з бюджету Кам'янського майже 13 мільйонів гривень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».